Всім привіт! Сьогодні будемо прошивати BIOS материнської плати до комп'ютера. Скажу одразу, що якщо у вас проблем немає ніяких з комп'ютером, все працює стабільно, то не варто лізти до BIOS, якби не зробити ще гірше. В іншому випадку, якщо у вас є проблеми з якимось обладнанням, або щось не працює коректно, тоді варто обновити BIOS, можливо це вирішить проблему. Ви це робите все на свій страх і ризик, але варто пам'ятати, що на сучасних материнських платах все це робиться буквально за 2 кліка мишкою. Це раніше потрібно було випаювати флешку з материнської плати, ставити на програматор, прошивати, потім знову її запаювати. То зараз все це робиться набагато простіше. Єдине, що нам потрібно знати модель материнської плати і бажано версію BIOS, яка на даний момент туди вшита. Модель материнської плати можна подивитися банально, відкривши бокову стінку системного блока. Прибравши паутину і пилюку, десь там ви побачите назву вашої материнської плати. Другий варіант – це перезавантаживши ПК. В момент перезавантаження, натиснувши на клавіатурі клавішу Del, зайти в BIOS і на першій сторінці у вас буде модель материнської плати, версія встановленого BIOS і дата, коли цей BIOS було випущено. І третій варіант – подивитися модель материнської плати і версію BIOS через стороннє програмне забезпечення. Для цього ми на комп'ютері відкриваємо будь-яку програму, яка дозволяє нам це зробити. Я це буду робити через CPU-Z. У розділі плата ми можемо побачити фірму виробника нашої плати, це Biostar, модель B450MH і версія BIOS. Далі ми відкриваємо браузер і в пошуковому рядку вводимо модель нашої материнської плати B450MH. MH Biostar хай буде. І нам одразу видало сторінку виробника з тою материнською платою, яка нам потрібна. Далі в розділі «Скачати» можна скачати як драйвера, так і сам BIOS. Файли BIOS у нас ось тут. У нас BIOS від 15.07.2020, версія 7.15. Сама новіша версія від 5.05.2022 року. Тому, я думаю, варто її скачати і оновити. Для цього тиснемо кнопку «Скачать». Зберігаємо на комп'ютер. Все, BIOS скачався. В папці завантаження у нас є файл BIOS. Тепер нам потрібно його перенести на флешку, яку ми підключили до материнської плати. Вона має бути відформатована в FAT32. Ми беремо просто наш BIOS і перетягуємо в корінь флешки. Не потрібно робити ніяких папок, нічого. BIOS у нас успішно скопійований на флешку. Фактично у нас усе готово для того, щоб почати прошивання. Оскільки ця материнська плата сама вміє прошивати BIOS, нам потрібно просто запустити програму прошивку. Є два варіанти. Під час перезавантаження, натиснувши Del, зайти в BIOS і звідти запустити програму прошивки. Але моя материнська плата дозволяє під час перезавантаження, одразу натиснувши клавішу F12, почати перезапис флешки BIOS. Тому ми зараз перезавантажуємо ПК. І під час вімкнення, коли з'явиться заставочка з логотипом материнської плати, ми натиснемо F12 і в нас одразу запуститься програма прошивки BIOS. Тиснемо F12. І тепер нам потрібно знайти флешку, на якій записаний BIOS. А де він у нас записаний? Ось сюди. Єсть. Це саме та версія BIOS, яку ми скачали.
Тепер підтверджуємо прошивку, тиснемо кнопочку Yes. І чекаємо прошивки. Я думаю, не варто говорити про те, що комп'ютер не можна вимикати з розетки, і він має підключений бути через безперебійник. Тому що якщо під час прошивки зникне світло, то тоді вам доведеться випаювати флешки і прошивати на програматорах. Все, BIOS у нас перепрошився. Перезавантажуємо ПК. Тиснемо клавішу Del. І тут ми бачимо, що в нас версія BIOS була 2020 року, а стала 2022 року. Тепер можна вмикати ПК і користуватися. Ну що ж, ми успішно прошили BIOS. Як бачимо, у нас версія від 5.05.2022, а була від 17.05.2020. На сучасних материнських платах прошивка BIOS нічого складного в цьому немає. Все робиться за пару кліків мишкою. Сподіваюся, це відео для когось буде корисним. Не забувайте за лайк і підписку. І до зустрічі!